Добрий день або мир вам і благословення. Саме так ми звикли вітатися у Великодобронському реформатському ліцеї, де ми зараз знаходимося. Це Великодобронський реформатський ліцей з профілами математика, фізика та біологія, хімія. Тут я навчаюся уже як другий рік. Давайте заходити. Ось це наш коридор, або ми його ще називаємо великим залом. Саме тут ми проводимо ранкові богослужіння. Ми дуже їх любимо, дуже любимо тут ходити, хуляти. Дуже любимо присісти на лавочці, поспілкуватися. Тут у нас знаходяться державні символи, тобто державний герб України та гімн, а ще обов'язково прапор та прапор нашої школи. Ми дуже радіємо, що учні наповнюють стіни нашої школи веселищами. І знову в школі лунають дитячі голоси. Незважаючи на те, що наш ліцей угорськомовний, я та всі інші учні дуже-дуже люблять українську мову, і ми володіємо державною мовою. Також наші учні займають призові місця на олімпіадах та змаганнях з української мови та літератури, дуже і дуже її люблять і вчать. Це наш клас. Це наш класний куточок. І тут ви можете бачити евакуаційний план на випадок повітряної тривоги. Ось це наша бібліотека. Наразі вона функціонує як укриття. Тут у нас є все необхідне, прописане за нормативами, аби пробути тут і провести навіть декілька годин або може й днів. Ну, як бачите, наразі такі обставини, що вона перетворилася в укриття, яке може вмістити в себе 50 осіб. Тут ви можете бачити найбільше укриття нашого ліцею. Воно може вмістити в себе 116 осіб. В цьому укритті ми себе будемо почувати впевнено, захищено, тому що воно достатньо безпечне, і ми віримо, що воно зможе нас захистити від, не дай Бог, бомбових ударів. В перші дні ми репетирували, як саме спускатися в укриття під час повітряної тривоги. Нам розказували правила поведінки під час повітряної тривоги тощо. Тут у нас є також все необхідне, що має бути в укритті, тобто туалет, мийка для рук, їжа, гучномовець, ліхтарі, електрика, кондиціонери, також генератор електроенергії, стільці, лавочки. Ми навіть ігри маємо настольні, аби чуть-чуть відволіктися від повітряної тривоги. Наразі маємо три укриття, які відповідають вимогам. Загалом можуть вмістити 216 осіб. І тому наш ліцей отримав дозвіл розпочати цей навчальний рік в очній формі навчання. Ось це наш колегіум. Тут я живу. Ласкаво просимо.
В освітній сфері, дякувати Богу, впродовж літа вдалося знайти заміну тим вчителям, які виїхали за кордон. Кожен предмет викладає вчитель-фахівець. Ми не боремось із нестачею вчителів. Кожен наш педагог кваліфікований. До початку навчального року були певні вимоги, оскільки розпочинаємо з 5 класу. Нинішній 5 клас навчатиметься за програмою нової української школи. Ми не отримуємо державну допомогу, тому повинні були вирішити фінансову підтримку для облаштування цих укриттів самотужки. І нам, дякувати Богу, це вдалося завдяки сприянню Угорської реформатської служби допомоги та іншої підтримки Угорщини. Коли звучить сирена, коли починається повітряна тривога, я, як і, напевно, більшість українців, відчуваю неймовірний страх. Страх і біль. Біль за усіх, котрі зараз не у безпеці. За усіх, на котрих падають бомби. Коли перший раз прозвучала сирена на Закарпатті, на місці, де ми почували себе спочатку в абсолютній безпеці, це був такий неймовірний страх, що його навіть важко описати. Але ми віримо в Бога, ми віримо в Його опіку і ми віримо в наші ЗСУ.